Іван питає, цегляна стіна потрібно закріпити кріплення на кондиціонер. Краще на цеглу спирати місце холоду чи утеплювач ПСБ 15. Дякую. Ну, на це питання я вже багато разів давав відповідь, от і розповідав. Ви не можете чіпляти нічого на ПСБ, тому що це саме несучий матеріал. Він не здатний нести ніякого навантаження. Звісно, якщо це щось маленьке, там за рахунок канальних анкерів можна ще зачепитися, але все ж таки це щось неважке. Якщо кондиціонер все ж таки важкий, плюс у нього є вібрація, тому що працює насос, працюють вентилятори, і тому не бажано. В вашому випадку я би все ж таки використовував декілька варіантів рішення. Ти зрізь при цей потух. Перший варіант на сьогоднішній день на ринку є сіклопластикові винесні хім-анкера спеціальний. Вони продаються, це такий сіклопластиковий стрижень з різьбою на кінці, і там йде така розмітка. Тобто ви його по суті відрізаєте скільки вам потрібно, і все, і на хім-анкер його вклеюєте в стінку. Він доволі міцний, в діаметрі, ну, міліметрів 20. Тобто він доволі жорсткий. Це спеціальне рішення, знову ж на фірмі EOS є таке рішення, і вони не дуже дорогі. Тобто це циклопластикові анкера. Їх використовують якраз для кондиціонерів. Тобто ви розраховуєте длину так, що ця частина вклеюється, частина у вас уходить в утеплювач, а вже сюди ви вішаєте блок кондиціонювання або тепловий насос, або що ви хочете. Тобто за рахунок от великого діаметру він доволі жорсткий і працює на виносі. Є. Це професійне рішення, так скажемо. Якщо у вас недоступна ця фірма, або недоступні ці винесні сіклопластикові кріплення, я використовую шпильку з нержавіючої сталі, я її вклеюю на сантиметрів 10, далі одягаю на неї поліпропіленову трубку на товщину вашого утеплювача, і вже сюди вішаю все, що мені заманеться, і прикручую це гайкою. Тут принцип той самий. Поліпропіленова трубка, вона доволі жорстка, товста. Вона дає жорсткість. Нержавіючий метал, він в два рази менше проводить тепло або холод в порівнянні зі звичайним металом. Він не корадує, не гниє. Тобто він доволі надійний. Далі, так як ми використовуємо поліпропіленову трубку, котра працює на стискання, а анкер працює на розтягнення, ми можемо використати нержавіючий шпильку меншого діаметру. Наприклад, там замість М12, М10. Наприклад. Далі, використовувати треба саме парне. Чому парне? Тому що виходить так, що оцей анкер буде працювати на висмикування, а цей анкер буде працювати на стискання. Отут от якраз от поліпропіленова трубка і працює саме от на це стискання. Зрозуміло? Так, а тут поліпропіленова трубка нам потрібна для того, щоб ми могли гайку закрутити і прижати достатньо надійно до основи і при цьому не зім'яти утеплювач. Ось вам два рішення: або стеклопластиковий анкер хімічний спеціальний, або нержавіюча шпілька і поліпропіленова трубка.